Добрий день, шановні народні депутати, добрий день, журналісти, добрий день, українське суспільство. Мене звати Ганна Соломатіна. 16 червня 2017 року я за результатами відкритого конкурсу була призначена на посаду керівника директора департаменту фінансового контролю та моніторингу способу життя Національного агентства з питань запобігання корупції. Якщо говорити простими словами, це основний департамент НАЗК, який має здійснювати перевірку достовірності інформації, вказаної чиновниками у їхніх електронних деклараціях. Я прийняла рішення прийти сюди сьогодні, щоб розповісти про те, що система електронного декларування, на яку українці витратили стільки грошей, створення якої так підтримують європейці, підтримували і підтримують, запуск якої був однією з умов для надання Україні безвізового режиму, на сьогоднішній день повністю скомпрометована. Для початку я скажу декілька слів про себе. Більше 20 років я працюю на державній службі. Я багато років працювала в фінансовому та банківському секторі. Я входила до методологічної ради Національного банку України під керівництвом Віктора Андрійовича Ющенка, який на той час очолював Національний банк. Ми зробили грошову реформу, перехід на міжнародні стандарти бухгалтерського обліку, запровадили систему електронних платежів. Ми зробили одну ключову реформу у банківській сфері в період незалежності України. Я пишаюсь, що я була в тій команді. 8 років я спеціалізувалась на санації збанкрутілих підприємств, відновлення їхньої платоспроможності. В складі спочатку це була структура Кабінету міністрів, а згодом Міністерства економічного розвитку. Також працювала на інших керівних посадах Мінекономіки. Я працювала при 9 міністрах економіки. Після призначення Андрія Клюєва я звільнилась за власним бажанням, оскільки не хотіла бути частиною тої команди. Я приєдналась до Національного агентства з питань запобігання корупції, бо сподівалася, що мій досвід та знання допоможуть побудувати ефективну систему перевірки декларацій. На жаль, цього не сталося. І зараз я поясню чому. Я хочу, щоб всі знали, що насправді є декларування. Це використовується для покривання чиновників лояльних до влади, розправи над неугодними та з метою особистого збагачення голови НАЗК та членів НАЗК. Результати перевірок фальсифікуються так, як це потрібно керівництву НАЗК. Хочу одразу сказати, що перед тим, як звернутися до народних депутатів, які мене сьогодні сюди запросили, і я хочу подякувати Мустафі Найєму за те, що він зібрав сьогодні стільки людей, я передавав пакети документів про факти корупції в НАЗК до Генеральної прокуратури України. Але з невідомих мені причин вони були вилучені і повернуті назад до НАЗК без розгляду. Тому я змушена була звернутися із заявою до Національного антикорупційного бюро. Я передала детективам НАБУ усі матеріали та надала свідчення. Однак, щоб не вийшло так, як з Генеральною прокуратурою, я вирішила звернутися до народних депутатів з проханням допомогти мені донести цю інформацію до громадськості і допомогти її розслідувати. Перше, що громадськість має усвідомити, що НАЗК не є самостійним органом, а повністю контрольований владою. Мене особисто із 2 колегами викликали до адміністрації президента так званий куратор за НАЗК у вересні цього року і пропонував, що всі перевірки, які будуть проекти рішень, які будуть винесені на засідання НАЗК, в першу чергу розглядались в адміністрації президента а потім вже на засіданнях НАЗК. Я відмовилась від цієї пропозиції.
Потім, це в кінці вересня, це повторилось. Я також відмовилась від цієї пропозиції. Після цього, 25 вересня, голова НАЗК одноосібно, без погодження з членами НАЗК, підписала незаконний наказ, яким зробила мій департамент підконтрольний, лояльний до себе людині. Відтоді усі документи мого департамента мали бути завізовані цим, в лапках, контролером. Таким чином, Корчак незаконно зробила мій департамент підконтрольним своєму спільнику. Знаючи методи цього, в лапках, професіонала, я невідкладно написала заяву про звільнення. Написали про звільнення також керівник апарату, голова радників, голови НАЗК, директора інших департаментів і багато інших працівників. Перебувати далі на цій посаді у даних умовах я не вважаю можливим. Я знаю, що так само вчинять і інші працівники цього органу, тому що хто чесний і хто правдивий, там працювати на сьогоднішній день не може. Друге. Голова і члени НАЗК займаються фальсифікацією результатів спеціальних та повних перевірок. Особисто я отримувала від голови НАЗК незаконні вказівки щодо повних перевірок окремих народних депутатів. По результатам, щоб вони були, як то кажуть, чесними і правдивими в лапках, щоб не було порушень. Я відмовилась від цього. Також був ще один випадок, коли після моєї відмови скласти потрібний Корчак висновок, що до одної дуже високопоставленого чиновника голосування членів НАЗК все рівно відбулось, проте їх рішення, опубліковане на сайті НАЗК, не відповідало тому проєкту, який підготував уповноважений мого департаменту, і за який фактично проголосували. Крім того, я ініціювала проведення перевірки діяльності мого департаменту з січня 2017 року до моменту мого призначення у червні 2017 року. Проведена перевірка виявила факти фальсифікації результатів спеціальної перевірки кандидатів на посаду державної служби. Шановні, що відбувалось, я взагалі, це просто не передати. Одна і та ж людина йде претендентом на посаду в один орган за одним і тим же запитом, два висновки. Один, як то кажуть, бездоганний, в іншому є купа проблем, тобто дані декларації не співпадають з даними в реєстрах. По одному декларанту, кандидату, є також висновки, але відсутня взагалі декларація в реєстрі як кандидата на посаду. Це все злочини. І ці злочини потрібно, щоб розслідувались, тому що або це втручання і декларація зникла з реєстру, або не подавалась ця декларація, а були зроблені висновки по цій декларації на основі чого. Також мені відомо випадки, коли члени НАЗК зобов'язували уповноважених осіб департаменту своїм голосуванням перевіряти декларації чиновників. Дякую, тому що я хвора, я на лікарняному. Зобов'язували уповноважених осіб департаменту своїм голосуванням перевіряти декларації чиновників, які взагалі не підлягають перевірці згідно статті 50. Ймовірно, це робили з метою політичної розправи або отримання хабарів. Усі ці факти я передавала в Генеральну прокуратуру. На жаль, не знаю, чому цей пакет назад повернувся до НАЗК. Крім того, за результатами внутрішньої перевірки мені стало відомо, що комісії не дали перевірити
спецперевірку кандидатів на посади суддів Верховного суду. Їй керівництво заборонило підходити до шафи з документами. Всі рішення про проведення спеціальних перевірок у період січня місяця 2017 року, а їх було близько 4 тисяч на момент мого призначення, керівник НАЗК пані Корчак не підписувала. Це є пряме порушення статті 58 Закону про запобігання корупції. 70% результатів спецперевірок кандидатів на посади не відправлялись на органам, які робили запити, а отримувались нарочним в НАЗК. Це створювало підґрунтя для зловживання як з боку кандидатів, так і з боку співробітників агентства. Встановлені численні випадки незаконного затягування термінів спеціальних перевірок. Замість 7 днів, як це вимагає закон, перевірки тривали декілька тижнів. Ще один цікавий факт. Повна перевірка 8 депутатів та міністрів, яка мала ще закінчитись в травні місяці, тобто повна перевірка, вона здійснюється протягом 60 днів, плюс ще 30 днів, тобто 90 днів. Ці перевірки повинні були закінчитись ще в травні 2017 року. На жаль, ці перевірки навіть не розпочинались. Жодного запиту до компетентних органів щодо цих суб'єктів декларування не було направлено. Відповідальність за це несе особиста голова Корчак, яка не організовує роботу в НАЗК і не здійснює контроль за роботою підлеглих. З приблизно 1,5 мільйона декларацій, які наразі є в системі, перевірена всього 91 декларація, зроблена повна перевірка. Якщо ми порахуємо, що на 1 травня 2018 року в реєстр додається ще 600 тисяч декларацій, шановні колеги, скільки років ми будемо перевіряти ці декларації? І скільки заробітних плат і премій незаконних отримає пані Корчак? Тому що вона перетворила цей орган ЧП під назвою НАЗК, який очолює пані Корчак. Усі ці перевірки можна було робити вже давним-давно автоматизовано, якщо б на це було рішення голови НАЗК, якщо б використовувався логічний арифметичний контроль. На сьогоднішній день в НАЗК працює по штатній чисельності 311 людей, фактично працює десь 260. 60 вакансій. Це все потрібно було заповнити і зробити. Однак мої пропозиції щодо оптимізації і автоматизації процесу перевірок декларацій постійно блокувались з боку голови НАЗК. Моє переконання, і я передала до НАБУ факти, які підтверджують ці слова, це відбувалося з метою маніпулювання процесом перевірок та особистого збагачення голови НАЗК. Також за результатом внутрішнього аудиту мені стало відомо про численні факти роздрукування конфіденційних даних із системи по багатьом суб'єктам декларування. Мені невідомо, ким і яким чином будуть використані в подальшому ці дані. Це питання, на яке мають відповісти правоохоронні органи. Я звертаюся до Національного антикорупційного бюро, до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до вас, народні депутати. Допоможіть в розслідуванні тих зловживань, які відбувалися і відбуваються на теперішній час в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Я закликаю Президента України, Прем'єр-міністра, Голову Верховної Ради, народних депутатів відсторонити голову НАЗК від виконання обов'язків на час проведення розслідування. Я також звертаюсь до міжнародних організацій, які надавали і продовжують надавати фінансову допомогу НАЗК,
заморозьте всі програми. Ваші гроші використовуються неефективно. За їх рахунок збудована недієздатна система перевірки декларацій і життєздатна система заробітку на торгівлі перевірками. Поки не буде змінено усе керівництво НАЗК, не буде проведено міжнародний аудит ефективності використання міжнародної допомоги, не потрібно, щоб була. Я сьогодні хочу подякувати всім народним депутатам, які сьогодні знаходяться в цьому залі, і з проханням, щоб я завтра із своїми колегами виступила на комітеті і більш детально розповіла про всі ті зловживання, які відбуваються в НАЗК.